70 нових випадків інфікування COVID-19 зафіксували в Одеській області за добу. З них 31 в Одесі. У міській інфекційній лікарні перебувають 64 пацієнти. Ще 25 надійшли з підозрою на обстеження. 8 пацієнтів перебувають у важкому стані. Ще троє отримують дихальну терапію без використання ШВЛ. В області, перебуваючи на самоізоляції, помер 79-річний чоловік. У нього не було симптомів коронавірусу. Чоловік був інвалідом другої групи із серцево-судинними захворюваннями. За останню добу одужали 5 пацієнтів, серед них 2 дітей. Загалом же в регіоні хворіють 2054 людини.